Вітаємо вас в ефірі програма «Звіти наживо», у якій ми створюємо майданчик для обговорення важливих питань. У цій програмі ми пропонуємо посадовцям не просто відзвітувати про свою роботу, а й відповісти на запитання наших глядачів та наших експертів. Разом тут ми аналізуємо роботу, говоримо про те, що вдалося, що не вдалося і чому. У першій програмі другого сезону ми на нашій сторінці у Фейсбук запропонували саме вам обрати, чий звіт ви хочете почути. І серед прізвищ, які ви назвали, було і прізвище директора департаменту житлово-комунального господарства Херсонської міської ради Олексія Войтенка. І сьогодні Олексій Валерійович – гість нашої студії. Вітаю. Здравствуйте. Олексій Войтенко. Народився 30 березня 1972 року. Має вищу технічну освіту. За фахом суднобудівник. Закінчив Херсонську філію Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. З листопада 2014 по червень 2017 року очолював комунальне підприємство «Центр». З червня 2017 року був заступником керівника департаменту житлово-комунального господарства Херсонської міської ради. Виконував обов'язки директора департаменту. 2 січня 2018 року призначений на посаду директора департаменту житлово-комунального господарства Херсона. Бачити наш ефір ви можете не лише на телеканалі «Скіфі», а також на сторінці телеканалу у Фейсбук. Там онлайн-трансляція відбувається, і саме там ви можете залишати і свої запитання нашому гостеві. Не забувайте при цьому додавати хештег «Запитай Войтенка». Приєднатися до нашої розмови і зробити так, аби ваші запитання почули і ви почули на них відповіді, ви можете і за номерами телефонів, які будете бачити на своїх екранах. Також у нашій студії сьогодні присутня експертна група. Це Віктор Тоцький, голова правління ОСББ «Берег-5», «Берег-9» та «Патона-9», Ірина Саліхова, керівниця проєктів видавничого дому «Гривна», та Олександр Мошнягул, голова громадської ради при Херсонському міському голові. Вітаю вас! Нагадаю, експерти так само будуть приєднуватися до нашої розмови і ставити свої запитання нашому гостеві. Олексію Валерійовичу, ви у нас не вперше, але я нагадаю вам правила нашої програми. На кожну відповідь у вас буде 2 хвилини, але на початку програми ви маєте 5 хвилин без запитань. І за ці 5 хвилин ви можете розповісти про те, що вдалося зробити вам у році, що минув, і уже на початку цього року. И, будь ласка, ваши 5 хвилин розпочинаються вже зараз. Спасибо большое. Для начала я хочу поблагодарить вас за такую возможность и напомнить телезрителям о том, чем же занимается департамент ЖКХ, какие аспекты нашей жизни мы охватываем. В прошлом году мы занимались капитальным ремонтом жилого фонда. Сделали 31 кровлю, 61 внутреннюю систему, 61 и 8 конструктивных элементов дома. Это сухая статистика необходима для того, чтобы люди хотя бы осознали объемы работ, которые выполняются за год. Продолжалась работа по капитальному ремонту лифтового оборудования. В прошлом году это было 105 лифтов, было потрачено 14,5 миллионов. Реконструкция пандусов. Мы последние годы начали серьезно внимание уделять маломобильным группам людей, которые нуждаются, и раньше им не уделялось внимания именно в вопросах доступа к различным зданиям, и административным, и жилым, и так далее. То есть мы установили пандусы, и вот в следующем у меня идет реконструкция плиточного покрытия бульвара Мирного. Там, кстати, был установлен фонтан. Я очень надеюсь, что весной мы оценим результаты работы по благоустройству, и это место станет центром притяжения, потому что деньги были потрачены немалые, и я очень надеюсь на положительные отзывы по этому проекту. Так вот, там мы выходили вместе с представителями этих маломобильных групп, которые указали нам на недостатки, которые были у нас в проекте, мы их устранили. В дальнейшем, я надеюсь, будем сотрудничать и учитывать до того, как будут проекты изготавливаться, учитывать их пожелания и нужды.
прошлом году мы обследовали 17 домов так называемой гибкой конструктивной схемы. Все знают эту проблему. В прошлом году был проведен тендер, и фирма, которая его победила в этом тендере, обследовала дома и дала свои рекомендации по содержанию и по ремонту этих домов, а также обозначила необходимые мероприятия, которые нужно будет предусмотреть в ближайшие годы. То есть в этом отношении мы тоже продвинулись вперед. Особо можно отметить нашу работу, которую мы проводили уже несколько лет, по освещению города. Я думаю, это видно невооруженным глазом, потому что и отмечают гости города, что, въезжая в город, видно результаты этой работы. Те желтые фонари, которые были раньше, мы меняем, добавляем новые. За прошлый год мы увеличили количество светоточек на, ну, почти на 2000. И при этом, заменяя старые светильники на новые ледовские, умудряемся экономить на электричестве. То есть за прошлый год, по оценкам Херсонгорсвет, нашего предприятия коммунального, которое входит в сферу деятельности, в сферу влияния департамента ЖКХ, сэкономили порядка 1 900 000 только на электроэнергии. И это при том, что электричество в прошлом году повышало цену. Еще чем мы занимаемся, это, безусловно, благоустройство города. Это в первую очередь наши задачи. Здесь, к сожалению, не все так радужно, как нам хотелось бы. Выделяются деньги на содержание города не в полном объеме, то есть необходимость порядка 2,5 раза более, чем то, что выделяется сейчас. То есть 23,5 миллиона не покрывают необходимые выдатки на этот вид работ. Если бы еще была возможность горожан, то есть они более активно помогали нам в вопросе благоустройства, не создавая так называемых стихийных свалок, то мы бы, конечно, были еще более благодарны им за это. Олексій Валерійович, 5 хвилин завершилися. Ми переходимо до запитань. Розповісти про це детальніше ви зможете вже у ході нашої програми. Ви сказали про те, що було зроблено, але ви завжди говорили про те, що ви відкриті до критики, і така критика надходить на вашу адресу. Є скарги на якусь роботу. Скажіть, будь ласка, минулого року на що найбільше скаржилися херсонці? Найбільше нарікання визиває в отопительный сезон. Это, безусловно, работа Херсонской ТЭЦ. Есть жалобы и на Херсонтеплоэнерго, но они точечны и решаются более мобильно, чем вопрос Херсонской ТЭЦ. Из того, что не сделано, это, безусловно, работа по отключению старого центра. Тот материал, который, и тот задел, который мы сделали позапрошлом году, он не использован в прошлом году. Мы утвердили на сессии городского совета программу по отключению, программу помощи нуждающимся, малообеспеченным семьям именно старого центра. Депутаты поддержали эту инициативу, но, к сожалению, финансово не поддержали департамент. Мы не смогли реализовать эту программу. От зараз ми бачимо схему відключення, так? Це ті будинки, які є у плані на відключення, це саме старий центр. Скільки таких будинків? Я не готов сейчас сказать, что-то около 30, не буду врать вам. Ми побували в одному з них, цей будинок знаходиться за адресою Театральна, 20. Давайте послухаємо і побачимо зараз, як, що там говорять про цю проблему, і тоді продовжимо нашу розмову. Про відключення старого центру міста від централізованого теплопостачання у Херсоні говорять ще з 2011 року. Саме тоді рішенням міської ради затверджено міську програму теплопостачання Херсона на 2011-2020 роки, у п'ятому розділі якої передбачено часткову децентралізацію системи теплопостачання Херсонської ТЕЦ. До переліку будинків, рекомендованих до відключення від ТЕЦ, входить і ось цей будинок на Театральній, 20.
З 2017 року в лютому місяці перший раз нас зібрав департамент ЖКХ, голів ОСББ і довели до відома, що планується відключення старого центру міста. Тоді була така інформація, що ТЕЦ дуже великі збитки і вигідніше буде нас всіх відключити. На той момент ми зробили обход по своїм мешканцям і навіть я їм надала такий список, які мешканці вже згодні на автономний, тому що в нас до цього моменту було вже половина мешканців відключено від центрального опалення, а половина ще ні. І з цієї половини, що від ТЕЦ опалювались, дали майже всі згоду на відключення, тільки 4 квартири, 4 співвласника запросили, щоб їм відшкодували на встановлення свого автономного опалення. І після того нас ще два рази збирали в 2017 році. Ну, тоді сказали, що нема можливості, треба розширювати труби газопостачання, що вони зробили в грудні місяці 2017 року. Ірина Зоря показує своє листування із теплопостачальними організаціями, міським головою та департаментом житлово-комунального господарства. Його вона веде з 2017 року. Питання, з якими звертається, коли буде здійснене відключення будинку від ТЕЦ та чи буде компенсація мешканцям будинку. У листі, який отримала 7 лютого від керівництва Херсонської ТЕЦ, відповідають, до теперішнього часу органами місцевого самоврядування не вирішено питання про остаточне відключення споживачів цього напрямку. Херсонська ТЕЦ не отримувала рішень, спрямованих на вирішення питання постачання теплоносія до абонентів старого центру з альтернативних джерел. ТЕЦ нам відповіла, що рішень від міської влади немає. І вони відповіли теж листом, що поки рішення не прийнято. Складність об'єктів житлових, де ОСББ, а може керуючі компанії, тим, що частина мешканців, які залишилась від центрального опалення, і поставити автономну котельну, це значно дорожче буде для міста, чим виділити кошти на компенсації тим людям, які не можуть. Взагалі-то по закону, якщо відключається рішення влади, всім повинні компенсувати. Ну, люди зараз згодні, навіть ті, хто тільки не можуть, компенсуйте їм. Зараз будинок продовжує отримувати тепло від ТЕЦ. У відповіді від департаменту житлово-комунального господарства, яку на свій запит отримала Ірина Зоря 11 лютого, йдеться про те, що створено комісію з визначення громадян, які мають право на встановлення індивідуального опалення за рахунок коштів міського бюджету, і про те, що Херсонською міською радою рішень про відключення центра міста від централізованого теплопостачання на 2019 рік не приймалося. Отже, і в 2019 році ці будинки не будуть відключені від централізованого теплопостачання, так? Ну, давайте я немножко проясню ситуацію, тому що тут є якесь недопонимання. Да? Річ йде о ініціативі ТЕЦ. Это они должны инициировать вопрос отключения этих домов, потому что они являются поставщиками этих услуг на данный момент. И их абоненты, ну, по сути, это их головная боль. То, что делает город, это делает исключительно по инициативе, ну, то есть городского головы, при поддержке депутатов. Это мы осознанно помогаем ТЭЦ. Поэтому говорить о том, что, вот я слышал, госпожа Заря сказала, что по закону обязаны всем компенсировать, нет. Такой обязанности нет. Але сьогодні це питання розглядається, аби компенсувати, так чи ні? Оно не просто розглядається. Уже прийнято рішення, створена комісія, і яка буде чітко розуміти критерії відбору, хто підпадає під категорію малозабезпечених людей, яким можна буде предоставляти компенсацію. Що стосується можливості, то можливості є відключитися вже зараз у всіх, хто цього пожелає. Єдине обмеження, яке есть. Это дом должен решить 100% абонентов по отключению. Тогда мы им, возможно,
вернее, даем им 100% гарантию, что мы им даем разрешение. И ТЭЦ с этим согласится. То есть, если один из власників квартиры захочет отключиться и сделать себе автономное опалення, он этого сделать не может, пока не погодятся. Нет, ось, закон изменился, и сейчас только 100% жителей должно решить, что они полностью уходят на автономное отопление. Что касается работы города, то, поверьте, сделано очень много. То есть реконструированы газовые сети, которые теперь позволяют и дают возможность жителям спокойно устанавливать газовые котлы. То есть есть возможности электрические котлы установить и газовые. То есть со Ирина своей стороны сказала, мы потратили, процесс? Да, ну то есть потрачено было 1,5 миллиона для того, чтобы дать эту возможность. Я думаю, что ТЭЦ тоже должно включиться в вопрос, потому что прежде всего это выгодно им, я имею в виду отключение, потому что абонентов у них осталось немного, а сети там протяженные, и это тупиковая вещь, то есть отключение выгодно более им. Маємо запитання від Віктора, будь ласка. Так, доброго дня, Олексій Валерійович. У мене до вас таке запитання стосовно, ну, я розумію, що і у ТЕЦ, і у Херсонтеплоенерго зараз дуже непроста ситуація із, власне, із мешканцями, із споживачами. І до нас вже також неодноразово зверталися, власне, ті будинки, де я обслуговую, як ГУАЗ-ББ, так, до мене зверталися керівники теплоенерго з проханням допомогти якось повпливати на наших мешканців, тому що величезні борги, от у моєму будинку 500 000, в сусідньому будинку також. Це є величезна проблема, тому я, користуючись нагодою, звісно, хочу звернутися до мешканців нашого міста. До мешканців нашого міста, так, щоб вони це все розуміли, тому що теплоенерго і ТЕЦ, вони можуть не отримати просто лімітів на газ наступного опалювального сезону, і тоді ми зовсім будемо без тепла, і це буде набагато гірше, ніж те, що воно зараз коштує дуже багато. Але я хочу сказати іще стосовно ціни. Стосовно ціни, значить, те, що вона є зараз дуже високою і непідйомною для багатьох наших мешканців. От, і так, звісно, є субсидії, але, от, наприклад, ми у нашому будинку встановили минулого року індивідуальний тепловий пункт, що дозволяє нам трошки економити порівняно з сусідніми будинками. Але все ж таки, от і в своєму мікрорайоні Корабелі, і по місту, незважаючи там ТЕЦ або теплоенерго, є мережі, які голі, практично ми обігріваємо вулицю. І я маю до вас таке запитання, чи може ми якось неправильно розуміємо, може тут не такі вже й значні втрати, коли ось такі труби в нас без ізоляції. От. Але, власне, мене і наших мешканців, ну, які мені задають часто такі питання, турбує те, що ми обігріваємо вулицю, і те тепло, яке зараз коштує величезні гроші, воно могло коштувати набагато дешевше, якби ми зробили ряд заходів з ізоляції цих труб. Дякуємо. Отже, стан вуличних мереж теплових. Ну, прежде всего, спасибо за поддержку по поводу оплат, потому что действительно это очень серьезная проблема. Но здесь, вот вы правильно обозначили проблему, это вот замкнутый круг, который не позволяет нам из него выйти. То есть оплата жильцов на данный момент, вот по информации руководителя теплоэнерго, на вторник, когда был исполком, он озвучил цифру 67%. То есть это крайне низкая, крайне низкий уровень оплат, который, собственно, не позволяет. Вы же знаете, там у нас есть расщепление, да, сразу уходят деньги за газ, порядка 85%, остальное остается на содержание. Вот этих денег не хватает для того, чтобы качественно обслуживать именно трубы, сети и так далее. Вы же знаете, мы выделяли деньги, городской совет выделял деньги на поддержание Херсонтеплоэнерго, на выплату заработной платы. Вот если бы люди охотнее оплачивали услуги, то я думаю, тариф был бы ниже, потому что, ну, опять же, замкнутый круг. Что касается самого тарифа, его величины, если помните, то городской голова выступил инициатором не повышение на полную стоимость услуги именно теплоэнерго, и повысили только на 20%, совершенно верно, то есть на тот уровень, который поднялась цена газа. Поэтому здесь говорить, ну, то есть город делает достаточно
будет уровень оплат, безусловно, это даст возможность содержать все эти так, как они должны быть, так, как они рассчитаны. У нас є ще запитання у Ірини. Будь ласка, Ірина. Пане Олексію, вітаю вас. Ви сказали про те, що будується фонтан на бульварі Мирному, і ви дуже хочете, щоб він став центром для херсонців. Да? Поки що він є лише центром скандалів. Тому що там вже більше 5 мільйонів гривень підряднику перераховано за цей фонтан. І от у нас, власне, читачі нам пишуть, ставлять запитання нашим журналістам. А невже у місті немає інших проблем і немає куди більше діти більше 5 мільйонів гривень? От, наприклад, жителі старого центру Херсона, вони найбільше жалоб, які поступають до нас у редакцію, це обрушення фасадів будівель. Ця плитка осипається просто на голову людям. І на Ушакова, і на площі Свободи, і на вулиці Суворова. І люди кажуть про те, що неодноразово зверталися до міста, і їм кажуть, що ви не маєте права самостійно, бо це фасад історичних будівель. Робіть це тільки через департамент. Департамент ЖКХ каже про те, що коштів на це не передбачено. Як далі буде? Давайте я вам отвечу по поводу того, что без департамента ЖКХ вы не можете это делать. Ну, это неправильное суждение. Вы без департамента ЖКХ не то, что не можете, вы обязаны это делать. Потому что сейчас закон не делает разницы между многоквартирными домами и частными. То есть это частная собственность совладельцев в полном объеме. И фасад, и балконы, о которых мы говорили. В прошлом году, помните, балкон у нас на Горького упал, да? Рядом, чтобы вы понимали, точно такой же балкон в аварийном состоянии. Вот на наше предложение и на наше предписание демонтировать его люди ответили отказом. Они говорят, это наша частная собственность, вы не имеете права его трогать, хотя он на данный момент представляет опасность действительно для горожан. То есть максимум того, что мы смогли сделать, это выдать предписание о том, что его необходимо либо демонтировать, либо капитально отремонтировать. Это что касается фасадов. Что касается плиточного покрытия, я еще раз говорю, департамент ЖКХ изначально должен заниматься благоустройством города, содержанием его, развитием инфраструктуры, все остальное это побочно. К сожалению, мы привыкли еще с тех времен, что содержание наших многоквартирных домов – это забота города, ЖЭКа какого-то или еще чего-то. Вот нужно менять стереотипы, смотреть на продвинутых голов ОСББ, председателей ОСББ, которые занимаются полностью домом, в том числе и фасадами, и благоустройством прилегающей территории и так далее. То есть я сам живу в многоквартирном доме. Я понимаю, что это влечет. У нас не так много домов, которые имеют статус историческое здание, чтобы мы могли говорить о том, что есть серьезная проблема. По историческим домам, безусловно, там совершенно другой порядок ремонтов, там нужно получать разрешение, специализированная фирма должна делать. Да, есть серьезная проблема. Если задаться целью, можно сделать такую программу и софінансування буде жильців і місцевого бюджету. Так, власне, моє питання і стосується старого центру Херсона. От, до речі, театральна 20, яку ми щойно показували. Театральна 20 – це не історичне здання. Тобто його можна і потрібно ремонтувати за счет жильців. Будь ласка, Олександр. Олексій, у мене одразу маленький уточняючий вопрос. Скажіть, будь ласка, паспорта бюджетних програм департамент уже утвердив свої? Які конкретно? Ну, по вообще паспорта. Ну, допустим, паспорт по благоустройству. Ну, если принимается бюджет, конечно, утверждается паспорт. Паспорт бюджетной программы уже утвержден у вас. Просто это уточняющий вопрос. Еще недавно совсем, я так понимаю, их не было. А почему я спрашиваю? Ну, паспорт бюджетной программы – это ключевой финансовый документ для вашего подразделения. Правильно я так понимаю? И в прошлом году, когда вот независимые эксперты оценивали, скажем так, составляющая этого документа, а это показатели, да, показатели качества, эффективности, в том числе цены на те товары, и, вернее, услуги, да, и работы, которые проводятся, вашим подразделением отмечали очень высокие цены. Именно цены высокие в сравнении с другими городами. Ну, например, Пако Острови чуть ли не золотой в нашем городе, да, ни в одном крупном городе нет такой высокой цены, ряд других, скажем так, услуг, работ очень дорогие в нашем городе.
Вы вообще, ну, как бы знакомы, да, с таким мнением, вот с этим сравнением, и как вы оцениваете то, что у нас самый дорогой город в этом плане? Да, спасибо большое за вопрос. Я понимаю, что вы готовили его и анализировали по паспортам бюджетных программ. Я вам скажу, что это неправильный подход, потому что он не отражает, вы не увидите в паспорте бюджетных программ ни цены на, допустим, вот вы сказали о ПАКОСе, вы не сможете проанализировать, еще раз повторяю, потому что в паспорте бюджетных программ учитывается программа, допустим, по благоустройству, она включает в себя и ПАКОС, и пигметание, и так далее. То есть для того, чтобы проанализировать то, что вы хотите увидеть цены, разницу, нужно взять просто договора, которые есть в общем доступе. Я последний уточняющий вопрос. Я правильно понял из ваших слов, что в паспорте бюджетной программы не закладываются конкретные цены по видам работы и услуг? Вы не увидите в паспорте бюджетной программы цен и услуг. Вы можете увидеть это только в договорах. А еще лучше, чтобы у вас не было разночтений, задайте нам четкий вопрос, получите четкий ответ. А в отчете о выполнении паспорта? Еще раз говорю, там идет отчет и программа сама по кодам, которые включают в себя разные виды работ. Угу. В связи с этим у вас будет недостоверная цифра. Каждая города делает эти паспорта по разным... по-разному. Спасибо. Віктора, будь ласка. Так, в мене питання таке, ну, трошки складне. Воно складається із трьох частин, яке стосується безпеки громадян, мешканців нашого міста. Я вважаю, що безпека наших мешканців має бути в пріоритеті. І, власне, я хочу почати з того, що минулого року в нас в мікрорайоні Корабел, поруч із тим будинком, там, де я є головою, там жорстоко була вбита жінка біля небезпечної недобудови. От. І до мене звернулися мешканці, ну, дуже обурені цим фактом, тому що багато з них ходить в пізню пору, коли темно, на роботу, з роботи. От. Їх це дуже бентежило. От. І вони там казали досить так негативно, там їх потрібно знести і таке інше. Ну, я вирішив ініціювати збір підписів. Ми зібрали 690 підписів з вимогами до міської влади, чіткими вимогами стосовно визначення, кому належать ці недобудови. Власне, питання потім забезпечити безпеку навколо них і всередині там якимись рішітками ліквідувати з часом, зробити зупинку громадського транспорту та пішохідний перехід, там, де люди переходять дуже часто інтенсивно дорогу, йдучи на роботу, от, і на суднобудівний завод, наприклад. От, і я, ну, хочу позитивно відзначити те, що з'явилося освітлення повністю на всьому Острівському шосе, це дуже добре, і з'явився пішохідний перехід, але досі немає зупинки громадського транспорту, от, і ці недобудови, вони представляють небезпеку. Тобто в мене до вас таке прохання, Олексій Валерійович, стосовно, ну, не могли би ви нам допомогти хоча б із визначенням власників, тому що відповідь офіційна, що даних немає, або міська влада нам не може їх надати, чи не хоче, не знаю. І стосовно недобудов, я в цьому році, ну, минув рік, і я в цьому році вирішив вивчити, які ще є недобудови небезпечні в нашому місті, і, ну, власне, в мікрорайоні Корабел і в Корабельному нашому районі. Це Шумінське житлове селище. От, і, ну, центр частково, їх дуже багато. Там це притони для безхатченків, для наркоманів, для це сміттєзвалища стихійні. Це, ну, дійсно, справді, це проблема для міста і в очах, і комфорт наших мешканців, і в очах туристів. От, і є ось, наприклад, в центрі, там біля нашого чи господарського суду, здається, там така будівля, декілька поверхів, якийсь начебто супермаркет там збиралися робити. Але воно покинуте, туди люди ходять як у вбиральню. До речі, вбирали нас також не вистачає громадських в місті, це є проблема. І, ну, питання стосується, яким чином місто вирішує питання цих недобудов і що планується робити.
От. І третя частина питання, ви знаєте, я познайомився з однією людиною, і вибачте, я не можу не задати вам це питання. Це просто у людей крик душі стосовно, ж ви вже згадували про будинки гнучкої конструкції. От. І я маю питання стосовно будинку Благоєва 4Г. Людина просто там страх і ужас. Я був у них, у мене тут є фотографії, я вам потім після ефіру можу їх передати. Я трошки вивчав це питання, був у них в підвалі. От, і люди просто живуть в постійному страху і бояться за те, що цей будинок може завалитися. Скажіть, будь ласка, чи є в нього наразі статус аварійності, і як ви плануєте вирішувати питання для цих людей, тому що йде мова про життя цих людей, про їхню безпеку. Дякуємо, Віктор. Я попрошу у наших експертів бути трохи лаконічнішими, оскільки питань ще дуже багато. Хочемо почути відповіді на усі з них. І, до речі, щодо Благоєва 4Г, телефоном так само Тетяна Леонідівна Пікуліна запитує про цей будинок, чи буде відселення, що там. Тетяну Леонідівну дуже хорошо знаю, дуже активна жінка, дуже хочете їй допомогти. Да, поки задавали вопрос, давайте начнем с последнего, потому что я уже забыл, какие были первые. По поводу Благоева 4Г. В прошлом году прошло обследование. Дом признан аварийным по состоянию балок, которые мы в этом году будем ремонтировать. Уже сделан проект, который прошел экспертизу, получил положительный результат, то есть положительный высновок. И на ближайший исполком будет выноситься в титульный список этот дом, который будет отремонтированы балки, и как уверяет нас организация, которая занималась этим проектом, угрозы обрушения не будет. Но понимая, что дом безусловно находится в состоянии, которое не позволяет там жить, ну, комфортно, скажем так, мягко, безусловно, этот дом требует отселения. Но я вам скажу, что город не может это сделать по определенным причинам. То есть вся программа стоит миллиард. То есть если мы считали только то, что сейчас ту квадратуру, которую необходимо отселить в этих домах, то у нас получилось более миллиарда гривен. А если учесть коэффициенты увеличения, то есть там же прописаны люди более чем, они все нуждаются по нормативам в большей площади и так далее, то сумма, боюсь, что даже удвоится. Эти дома были построены временно. Это экспериментальная была серия еще в Советском Союзе, поэтому позиция мисского главы, которую я поддерживаю целиком, и народные депутаты высказали такое же мнение, что необходимо финансирование из державного бюджета с помощью областного и городского бюджета. По-другому мы эту проблему не решим. Мы со своей стороны можем только обеспечить поддержание. Мы уже потратили деньги на Благоева, сделали там крышу, сделали отмостку. То есть необходимы первоочередные задачи, которые должны дать нам возможность, дать время для того, чтобы решать вопрос на более высоком уровне. Питання безпеки, так? І недобудов. Безпека і власники, власне, якщо ви можете надати нам таку інформацію. Так, давайте я тоді по поводу так називаємих недобудов або домів, які от наші багаті люди купили. Да? От, допустим, якщо спуститися з Ушакова, угол Ушакова, бывший Ленина, там є теж дома, які були дуже красиві когда-то, а тепер це моя головная боль постоянно, то есть всегда нам приходится убирать оттуда кучу мусора перед любыми приездами, просто перед праздниками, да и вообще просто обслуживать эти дома. На самом деле они кому-то же, безусловно, принадлежат. Меры влияния на них, ну, сложные. Вот как раз, насколько я понимаю, депутаты и городской голова как раз говорил о том, что необходимо создать такие условия, чтобы люди либо оплачивая арендную землю, ну, вернее, арендную плату за землю, стимулировали к тому, чтобы не просто держать вот эти земли ну, в неиспользованном состоянии, а как-то стимулировали либо к строительству, либо к продаже, для того, чтобы ну, инфраструктура города развивалась. Поэтому я не скажу вам, как решить вот прямо сейчас эту проблему. Если вы говорите о
том недострое возле ваших домов, очень хорошо их знаю, потому что сам живу на острове. Вы помните, да, мы осветили это все, что департамент смог сделать, потому что я не готов сейчас сказать, кому это принадлежит. Касаемо остановки, хоть это и не мой вопрос, но я вам честно скажу, как автомобилист, я категорически против. Там переходить нельзя и там остановку делать нельзя. Это мое мнение, но если управление дорог сделает другой висновок, то... Пожалуйста, пусть. А чи можна хоча б зробити решітки в цих вікнах, щоб там не накопичувалося сміття і не мали проблеми? Ви от задаєте вопрос, ну, кому-то принадлежить это здание, да? У нас, как у местной власти, нет права вмешиваться в чужую Ну, ви зазначили, що ви витрачаєте кошти на вивіз сміття. Може, ці кошти було б доцільніше направити на... Можливо, огородити. Просто. Огородити якось, так. Ну. Давайте я изучу этот вопрос. Да, просто... Давайте переходити до інших запитань, да. Тому що у нас житловий фонд Херсона – це 1778 житлових будинків. Так? Інформацію про них зараз ви зможете побачити на своїх екранах, хто їх обслуговує, ці будинки. І от 614 ОСББ є у Херсоні, 710 будинків у нас обслуговується саме ОСББ. Ми побували не лише на Театральній 20, поспілкувалися не лише з Іриною Зорею, ми побували також у товаристві співвласників багатоквартирних будинків «Говардський» і поспілкувалися з Євгеном Трощаком, це голова ОСББ, і він розповів про ті проблеми, з яким стикається вже він, як голова ОСББ, і жителі цих будинків. Давайте подивимось. До об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Говардський» входить 19 будинків у центрі міста. Ці будинки зведені у 50-х роках минулого століття. Голова правління ОСББ Євген Трощак каже, що могли зробити власними силами – зробили. Замінили внутрішньобудинкові мережі, електромережі, але будинки потребують капітального ремонту. Є роботи з фасадів, з дахів, які мешканці будинку не можуть акумулювати такі суми великі, щоб зробити відразу. Мабуть, потрібні якісь міські програми, навіть програми, от ми наразі з іншими ОСББ готуємо проєкт програми співфінансування, де місто буде фінансувати якийсь відсоток буде фінансувати сільських мешканців. І це дозволить, наприклад, за 1-2 роки зробити, вирішити великі проблеми. Там заміна дахів, ремонт дахів, утеплення фасадів. Ще однією проблемою для мешканців будинків, які входять до цього об'єднання, є ось це сміття. Територія ця ОСББ не належить, а от прибирати її доводиться. Є проблеми розмежування меж між ОСББ та містом, тобто яку частину прибирає ОСББ, яку частину прибирає місто. У нас велика проблема – це звалище на території ОСББ біля будинків, і це є частина, ми прибираємо територію, складом вивозимо, але дуже багато мусору з'являється від інших будинків, від частного сектору, від юридичних осіб. І також цю проблему потрібно піднімати, тобто де межі прибирання ОСББ і межі відповідальності, а де вже межі відповідальності міста. От. Ми просили, місто подавало документи на передачу нам території і створення скверу всередині житлового масиву, але це питання вже 1,5-2 роки навіть не розглядається. Тобто ми прибираємо цю територію, тому що бажаємо перебувати, жити у чистоті. Але от межі розмежування – це дуже важливе також питання для всіх ОСББ міста Херсона. Отже, де вона, та межа, до якої має прибирати ОСББ, і де вже відповідальність міста розпочинається? Ну, проблеми Євгенія мені дуже близькі, тому що я був якраз директором КП-центру, який обслужував іменно ці дома, тому ту кучу, яку вам показують, мені кажется, вона не змінилась з тих пор, коли я там працював і вивозив її кожну весну, осінь і літо. Що стосується розграничення території, смотрите, у нас есть, не хочется так говорить, но есть встречные претензии, когда председатели ОСББ
или даже управляющие компании производят уборку и выносят на территорию, которую обслуживает департамент ЖКХ, то есть наши подрядчики. Это касается и листвы, и спиленных деревьев и так далее. Я очень надеюсь, что этот вопрос будет решен после проведения конкурса на перевозку мусора. То есть мы его планируем в ближайшие, ну, наверное, 2-3 месяца провести. Але є от якась в правилах прописано, яку територію від будинку має прибирати саме ОСББ? Смотрите, здесь кроется вот неприятный момент. Да, это все прописано, но мы же не хотим, чтобы мы от своего дома на 10 метров должны, допустим, да, убрать, и мы переносили свои мешки там на 15 метров и говорили, это не наше и так далее. Вопрос должен решаться комплексно. Еще раз говорю, когда мы проведем конкурс на вывоз мусора, я очень надеюсь, мы будем проводить по районам, я очень надеюсь, что этот вопрос решится. Потому что вот это пересечение ОСББ, управляющих компаний, особенно частного сектора, который то есть в определенные периоды времени увеличивает производство мусора, то есть ветками, листвой и так далее, он будет всегда. Его нужно просто комплексно решать. Это проблема не одного дня и нет решения такого сиюминутного. Ще одне питання, яке прозвучало від Євгена, це проблема капітального ремонту старих будинків. Скажіть, будь ласка, по-перше, ну, капітальний ремонт. Що ми маємо на увазі, коли говоримо саме про капітальний ремонт будинку, і яким чином ОСББ можуть отримати ось цю допомогу у тому, аби їх будинок був відремонтований? У нас недостатньо зараз пользуються ні ОСББ, ні управляючі компанії, ні просто частне владіння кредитами, які видають банки на улучшення жилья. Даже в ту же программу утепления, термомодернизации, можно, ее можно использовать для того, чтобы, допустим, поменять кровлю, сделать фасад. То есть все это возможно. И программы от департамента ЖКХ такой нет, именно по фасадам. Потому что депутаты четко обозначили приоритеты при формировании титульных списков. Это крыши, внутренние системы. І електроснабження. От ми зараз перейшли саме до титульних списків. Скажіть, будь ласка, яким чином формуються ці списки і як будинок може потрапити до цього списку? Для того, щоб в нього попасти, дому необхідно зробити смету на ті роботи, які вони хочуть провести, зробити фотофіксацію, подати необхідну документацію. Далі починається складний процес, в якому участвують всі общественники, депутати, в меньшей мере департамент ЖКХ, то есть все принимают участие. В конечном итоге мы получаем продукт, который вызывает всегда много вопросов, потому что денег мало, желающих много. То есть у меня сейчас лежат документы, ну, чтобы не соврать, миллионов около на 600. То есть то, что люди готовы взять, то, что им необходимо, первоочередное и так далее. У нас выделено денег 14 миллионов. От ви сказали вже про громадськість, і сьогодні у нас Олександр Мошнягул, представник громадської ради при Херсонському міському голові. 28 січня відбулося чергове засідання громадської ради, на якому порушувалось саме питання титульних списків, і саме тоді ви назвали це анахронізмом, так, від якого потрібно відмовлятися, і запропонували свою програму, альтернативу. Скажіть, будь ласка, яка може бути альтернатива сьогодні, і чому вас так обурюють титульні списки? Ну, Алексей высказал достаточно противоречивое такое спорное утверждение о том, что при формировании титульных списков, а это документ, в котором написано, какой дом получит деньги на капитальный ремонт. Вот, о том, что при формировании этих титульных списков участвует общественность, да, и, насколько я понимаю, далеко не все депутаты могут реально повлиять на эти документы, то есть среди общественности, среди ОСББ такая есть годами уже сформировавшаяся проблема, это не этого департамента, не этой власти, устоявшееся представление, которое имеет много подтверждений о том, что эти титульные списки формируются достаточно кулуарно, непрозрачно. Часто, ну, я детали сейчас не хочу, у нас мало времени. Пропозиция. Не об этом сейчас разговор, а о том, что нужно менять подход
к отбору этих домов, по крайней мере, до тех пор, пока бюджет финансирует хотя бы и частично капитальный ремонт. Поэтому предложение общественного совета заключается в том, чтобы проводить конкурс фактически среди ОСББ, среди так называемых коммунальных домов, чтобы эти дома, я тоже не буду сейчас перегружать самой процедурой, да, разработан проект программы, согласно которому будет осуществляться отбор. То есть не департамент будет влиять на формирование титульных списков, а будет четкая процедура. Процедура, которой на сегодняшний день, к сожалению, нет фактически прозрачного отбора этих домов. Комитет ЖКХ нашего общественного совета даже провел встречу. Тут дело даже далеко не в Алексее, он просто руководит исполнительным подразделением. Вопрос должен решать городской глава и депутаты по этому вопросу. Представители нашего комитета встретились с городским головой, презентовали ему эту идею. Ну, нужно сказать, что она еще не до конца проработана самим комитетом, но в принципе мэр не против того, чтобы перейти к формированию титульных списков на конкурентной, скажем, основе. Вот, ну, возможно, Алексей прокомментирует, да, вот, так, как он лично считает, возможно ли это. Я буду принимать такие меры, которые не противоречат законодательству и поддерживаются городским головой. И депутатским корпусом, да? Если депутатский корпус, то еще лучше. Спасибо. Дякуємо. Ми запитали також у херсонців про те, як вони оцінюють роботу департаменту житлово-комунальних послуг і які в них є запитання до головного комунальника міста. Ось що ми почули. У мене виник вопрос. У мене виникло питання, хто і за які гроші повинен ремонтувати дороги і доріжки у дворах будинків. Я живу на 4-му Таврійському, в районі Синявіна, 156-166. Є дороги дуже убиті, люди травмуються. Люди калечаться. В нашому будинку, у будинку моїх друзів, зламався ліфт. Ходити дуже незручно. Пішки на 7-й поверх дуже не дістанешся. Пенсіонери там, люди з інвалідними візочками. Зараз у нас безвихідна ситуація. Ми можемо розраховувати на підтримку міста, аби якось відновити, підтримати людей у цій ситуації. Проблема у нас з вивозом мусора. Ніяк ми не можемо зрозуміти, хто в цьому винуватий. У мене є до вас питання. Підскажіть нам, хто винен в тому, що у нас погано з мусором? Бо зносять мусор на площадку декілька організацій, а вивозити потрібно нам. Почтальйоном працюю 6 років, і от недавно у нас були гололіди, вулиці... Я працюю поштаркою 6 років. Ось недавно була ожеледиця, вулиці не посипані, слизько ходити. Мають прибирати комунальники. Всюди слизько, бурульки з дерев, з дахів падають, із зупинок. Треба якось розбиратися з цим. Я ходжу багато, комунальники мають щось робити. Чому вони нічого не роблять? Тому комунальники повинні щось робити. Чому вони цього не роблять? Чому в нас місто таке брудне? Я не кажу про закоулки. Оці центральні вулиці. Перекопська, Ушакова. Чому вони такі брудні? Їх ж не метуть ніхто. А в мене ще, знаєте, яке питання? Оці надписи про сайти з наркотиками. Так важко дати кожному двірнику банку з фарбою. Він приходить на роботу о 6 утра, взяв і замазав. Ночі написали, утром замазали. Це так важко? Це я не знаю. Оце в мене таке питання. Ви почули і запитання, і пропозиції. Було запитання у нас стосовно прибирання міста, так? Будь ласка. Ну, робота департаменту ЖКХ навсегда на виду, тому що нет такої сфери життєдіяльності міста, яку б вона не пересікала. Отвечая на вопрос по поводу мусора, я уже немножко вскользь осветил эту тему. То есть я надеюсь, что при проведении конкурса у нас будет на каждый район отдельный подрядчик, с которого мы можем и будем спрашивать по поводу
так называемых стихийных свалок. Хотя я не склонен называть их стихийными, потому что сносят их туда жители, не какие-то там виртуальные люди, а наши с вами соседи. И выносить это, вернее, вывозить потом все это приходится нам. Что касается... Питание лифта еще было. Лифтов... Угу. Смотрите, предусмотрено и в этом году, и в прошлом году в городе есть программа, которая позволяет ремонтировать лифты за счет городского бюджета. Есть необходимые действия, которые должны произвести либо председатели ОСББ, либо управляющие компании по составлению дефектных актов и документации. Остальное берет на себя город. Но, еще раз подчеркиваю, в других городах это не делается. Все затраты, вот у нас сейчас работают... Зашли к нам лифтовики из города Кривой Рог, и они очень удивлены тем, что Херсон может позволить себе в этом году потратить 70 мільйонів гривен на ліфти. От я хочу звернути зараз наші увагу. Зараз наші глядачі бачать інтерактивну мапу Херсона. Це карта, яка є у нас на сайті Херсонської міської ради, і там ви можете побачити, де у місті цього року будуть ремонтувати ліфти, яку суму на це потратять. Тому, якщо у вас є таке бажання подивитися, будь ласка, заходьте, дивіться. Ще запитання у нас було від Херсонки, це щодо посипання у слизькі дні такі доріжок. Ну, во-первых, я говорю о том, что, ну, фінансується не в повному об'ємі, який необхідно, но що касається нарікань, безусловно, вони є. І к подрядчикам є, но фізично буває не завжди везде успівають, но ми будемо над цим працювати. Эта критика приймається, здесь ми будемо працювати. Там еще было по поводу дорожек и дорог. Да. Департамент ЖКХ не работает с дорогами и дорожками. Это прерогатива отдела дорог. Іро, будь ласка. Постараюсь дуже швидко. У нас діє мораторій на вирубку дерев, але десь місяць тому на проспекті Димітрова, 14, було вироблено лише біля одного будинку 13 дерев, знесено, живих. При тому, що на самому проспекті дуже багато мертвих дерев, які от буквально падають на проїжджу частину дороги, і ніхто їх не чіпає. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Смотрите, есть мораторий, хотя непонятно, зачем он нужен. Есть закон, в котором четко прописаны критерии, по которым проводится вырубка и так далее. То есть депутаты на самом деле перестраховались. Что касается самой вырубки зеленых деревьев, я рекомендую всем, кто видит какие-то подозрительные манипуляции с живыми деревьями, обращаться незамедлительно либо в департамент, либо прямо в полицию. Потому что если работают подрядчики, которые... имеют контракт с департаментом ЖКХ, у них имеются соответствующие наряды заказы, есть акты по этим деревьям, которые обозначают необходимость либо обрезки, либо сноса этого дерева, и вы легко можете посмотреть, потому что не, ну, все жители делают такие вещи, они звонят нам, мы приезжаем, разбираемся прямо на месте. Наша редакція зверталася тоді до департаменту, департамент сказав, що так треба. Ще раз говорю, якщо робили підрядчики наші, ви можете отримати у нас відповідні документи і відповідні пояснення. Якщо все було зроблено законом. Так, якщо все було зроблено законом. Так, да, будь ласка, у нас залишаються останні хвилини уже ефіру, тому ми змушені зараз, Іро, вибач, але трошки так лаконічніше відповідати на всі запитання. Але давайте ось ці останні хвилини використаємо для того. Скажіть, будь ласка, цього року, 2019-го, які основні пріоритети ставите перед собою? На що буде, перш за все, спрямована ваша увага? Що будете робити? Ну, ісходя з фінансування, я боюсь, що крім ліфтів у нас мало що вийде. Потому что 70 миллионов – это серьезный удар по бюджету города. Но настрой городского головы в этом году решить эту проблему с тем, чтобы дать возможность людям привыкнуть к мысли, что это их задачи, и им нужно закладывать и в квартирную плату вопросы и текущего, и капитального ремонта. Все, кому мы делаем капитальный ремонт, мы сразу уведомляем, что это
извините за выражение, последний раз. 1400 ліфтів у нас сьогодні в Херсоні, так? Да. 509 цього року плануєте відремонтувати. Я дякую вам, Олексію Валерійовичу, дякую нашим колегам. І хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Звіти наживо» ми слухали звіт директора департаменту житлово-комунального господарства Херсонської міської ради Олексія Войтенка. Це була перша програма другого сезону. Обов'язково залишайтеся з нами, пропонуйте тих, чиї звіти ви хотіли б почути наступного разу. Я дякую, що були з нами. Дякую вам і побачимось.